Дивіться, це було серйозно помпатично сказано, що це лекція. Я буду пробувати говорити на трьох різних рівнях, тому що заявлена тема – це значить подолання антисемітизму в городі Герої Львова. Тема серйозна, але я спробую її говорити і легко, і складно. З одної сторони, я розумію, що це люди, які зібралися, які є вже трішечки в контексті, але я спробую з вами спочатку трішечки порозмірковувати у філософському аспекті, чи в філософічному, чи криптофілософському аспекті. Просто свідомо, для того, щоб ми визначилися з поняттями, чи ми про одне й те саме говоримо, коли ми розмовляємо різними мовами, і тому наше розуміння чи непорозуміння буде або ілюзорним, або хибним. Потім один з прикладів, так мовити, із життя, і наступний вже перейдемо до безпосереднього. Трішечки я вам так переповім, що ж відбувається в нашому городі Герої. А хіба він герой? Нема ж такого типу. Сьогодні Пурім. Один день. Ну, будьте серйозні. Отже, мій колега один, який починав лекції, для того, щоб якось так збурити ситуацію, коли спеціально немає особливо що сказати, він завжди казав, давайте визначимося з дефініцією. І після цього все це завалювалося, і лекція падала. Так от, наша тема стосується ксенофобії. Я хотів би порозмірковувати з вами про саме це слово і про свої поняття, які з ними пов'язані. Ми маємо стереотипні, там, ксенофобія, антисемітизм, ну і ці всі. А от слово «анти», антисемітизм все зрозуміло, слово «анти», хтось аналізував? Сама суть, філософська суть його. Ну, ніби проти. Або слово «ксенос». Чужий. Чужий. З однієї сторони – чужий. Грецькою. Добре. Тоді, яке ми дістаємо розмежування? Чисто філософічна спекуляція. Чужий свій. Ну, тут ми зараз ціла сума протиставлень. Ці протиставлення коли появилися? Це грецьке розмежування. Тоді свій то хто в греків? Елін. А тут хто? Варвар. У римлян варвар. Ну і в нас. Добре, нехай буде варвар. Не Елін. Бо і ті самі римляни були для них варварами. Ну тут точно варвар. Але коли ця історія розпочалася? З чужим. Полісом, мабуть. Коли Бог створив Адама і Єву. Єгиптянин. Чим відрізнялися єгиптяни від решти світу? Цивілізованістю. А яка зовнішня демонстрація була цієї цивілізованості, крім пірамід? Армія, збройні сили. Ось відповідь. Наведе вас? Напевно, наведе. Це був перший народ, який свою цивілізованість, свою причетність до якоїсь культури демонстрував в тому числі таким чином. Як це воно відбувалося у нас? У наших варварських територіях. Слов'яни. Люди. Слова. Ті, що вміють говорити.
або ті, що вміють писати. Не то? Люди книги. А ті, що не вміють говорити, що не мають писати. Німці. Такі так. Да. Німці, яких ми не любимо. Тобто люди, які не володіють. І майже кожна цивілізація робила ці протестанти. Але ці протиставлення мали не тільки ось такі виміри. Отже, тут у нас чужі, свої. Тут у нас що? Тут у нас правда. А тут у нас що? Неправда. Істина, відповідна антинома. І так далі. Тут у нас свої це хто? Друзі, союзники, або ми. А там у нас вороги. І так тривало не тільки з огляду на якісь останні антисемітські вибрики десь у Львові там, чи в Києві, чи де-небудь. Це архетипічне відношення, котре існує набагато далі, набагато давніше, ніж ми всі собі це уявляли. Але оце розмежування відбувається по якій лінії? Що відрізняє нас від них? Ну, походження від пізніше там релігія. Пізніше культура. Можливо, тут, можливо, раз. Пізніше спеціалізується своя мова. Російськомовний, україномовний. Це розмежування. От завдяки оцим відбувається це розмежування. Але цих розмежувань ми ніколи не відійдемо. Але є питання, треба якось жити спільно. Десь тут і витирається така штука. Ти на це? Так. Треба якось жити. Ми можемо тут багато філософувати. Я недавно прочитав умну книжку, польську дисертацію на цю тему, яка стосується власне, першої людини, котра відчула себе ксеносом. А хто в обозрімо нашому культурному просторі є такий, що вам здавався би чужим для іншим? В принципі, кожен з нас, кожен з вас є ксеносом. Він інакший. Оця дама від цієї дами відрізняється. І між ними є, в принципі, та сама лінія, яку я малював тут. Ці дві дами від мене відрізняються істотно. Там теж є розмежувальна лінія. І так далі ми можемо генерувати, і тоді ми доходимо до там євреї, не євреї, елліни, не елліни. Але насправді кожен з нас є інакший, тобто кожен з нас є чужий. Ця дама є тій дамі в силу своєї відмінності, чужа. І ситуація чужості. З одної сторони, відчуженості одним від одного. Тобто нашої оригінальності є екзистенціальною людською рисою. Ми дуже часто спрощуємо ці стосунки там світ чужий до якихось суспільних колективів. Там, значить, тут у нас галичани, а тут у нас волиняни. Ми одні про одних розказуємо великі анекдоти. Наприклад. Але насправді ситуація, якщо говорити філософічно-спекулятивно, вона стосується кожної людини. І вона стосується
вкинутості людини в інший світ. Приходить людина на світ, і вона приходить як інакша. Як, по-перше, індивідуальність, але друга сторона цієї медалі – це інакшість. А хто був інакшим, ну, архетипічно інакшим гостем у цьому світі? Я другий раз запитую, ответа ні. Одес, Одіссеос, його переклад самого імені, там в різних діалектах грецької мови по-різному пишеться, по-різному трактується, але найбільш прийнятний, як на мене, гість. Той, що приходить. Приходить до певного порогу, до певної межі. І, а тут є ми. А точніше, якщо говорити ми, бо ми немає, а є я. Він приходить до мене через двері, відкриває їх. Він переступає через поріг. Як ми його сприймаємо? Якщо він приходить як завойовник, це й одна позиція. Тоді він не гість. Він гість в негативному сенсі слова, ну, з мінусом. Якщо він приходить як... Якщо я його приганяю в своє стойбище як бранця, то є інший стосунок. Тут він диктує свої умови в нашому домі. Якщо він прийшов як завойовник. Прийшли угорці із Ханты-Мансийського національного округу, і це ілірійсько-слов'янське населення заасфальтували, оскільки там багато нафти є в Ханты-Мансийському національному округу, накинули свою мову, культуру, ецетера, і любов до коней. Коли мова йде про бранців, але бранців в сенсі неможливості накинути культурну парадигму, не хан Арпад угорський, а хан Аспарух болгарський, це угорська ситуація. Болгарська ситуація теж приблизно звідти, з великого Болгару, з теперішньої Казані прискакали булгари і не змогли накинути, не змогли асимілювати. І в результаті перетворилися в слов'ян. Ну, засимілювалися там в культурному принаймні сенсі. Але коли він. Коли приходить гість, найскладніша, ці ситуації зрозумілі. Це називається асиміляція в одну сторону, а тут асиміляція в другу сторону. Це про стосунки різних спільнот. Але коли приходить гість, який як гість, він не хоче тобі накидати, і він не хоче сам втрачати свою ідентичність. Найістотніше в антисемітизмі, антитюркізмі, антиукраїнізмі знайти оці баланси, прийняти гостя і не улягти йому вже ото так, зберегти свою гідність, зберегти свою ідентичність і не понизити ідентичність гостя, що є складно. Як тоді, який результат може бути тут? Отут уже ми маємо форму запитання. Це і не насильство тих, і не насильство цих. Пришельців над господарями дому, чи господарів над пришельцями. Це співжиття. Тут якийсь має бути співжиття, форми. Співжиття є формою балансу, і співжиття є формою постійної роботи. Не можна один раз прийняти людину, і значить, як воно зафіксуються ті стосунки. От приходить до вас гість, я витягнув плящину, ми посиділи. В якийсь момент гість возбуждається і починає пресувати мене, або я починаю його.
Оце ті ексцеси, котрі ми називаємо ксенофобськими ексцесами. Хто такий Одіс, гість Одіссеус? Є така приказка, я, правда, до кінця її не буду тут розгортати, але гість в дім, Бог в дім. А що це значить? Кожен з нас має свою ідентичність, і в принципі, якщо так вульгаризувати, зводити до народної якоїсь такої підходу, кожен з нас має свого Бога. З одної сторони. Приходить людина зі своїм інакшим Богом, зі своїми інакшими поняттями, зі своїми інакшими підходами до справи, зі своїм розумінням справедливості, зі своїм розумінням правди і закону. І тоді стоїть питання, за яким законом жити? От один з невеличкий приклад. У місті Львові реалізується проєкт. Називається він «Простір синагог». І от на 9-му каналі, там десь ізраїльського телебачення, розписали, показували фрагмент, але розписали теж інформацію про це. Я вам буду читати, вибачте за мій піджен рашен із цього каналу. Реалізація проєкту «Пространство синагог», в рамках якого в бувшому єврейському кварталі Львова з'явиться меморіальне общественне пространство. Все почалось когда-то, значить, участвувало, було 35 проєктів з 14 стран, победителем самого молодого архітектора з Берліна Франц Решке. Но реставраційні роботи на території кварталу почались тільки в прошлом году. Завершена консервація остатків синагоги «Золотая роза». Це дурна народна назва цієї синагоги, яка «Золоті ворота» називається, а чомусь її ще з розою називають. Знаю чому, тому що подобається більше роза. І тут фраза нашого Мєріна. Єврейська історія Львова, общее наследие и ответственность для людей из разных уголков мира, которые я заслуждаю сказать личные семейные истории своих предков, важно увидеть, что мы, современные жители Львова, вот это важная фраза, чтим и храним общее наследие. Что викликало бурхливу дискуссию в интернете, и мне, как на мене, варто зачитати трошечки, для того, щоб ми потім розуміли, про що насправді я тут філософічної, довгої, утомительної вступ робив. Ну, такий собі Давид Фішер пише. Увековечить пам'ять уничтожених, звісно, хорошо, но тільки після одної общеприйнятої і в цивілізованому мірі процедури, тире, покаяння. Покаяння за усердие в уничтоженні євреїв во время війни. И про Куліївщину, и Хмельниччину вообще молчу в данном контексте, иначе фарс. Ось така реакція ізраїльтян. Не на одного з. На що інший пише. А вам не кажется, що покаяння – это сложный и длительный процесс, а создание таких мемориалов, восстановление разрушенных памятников – это тоже признаки, форма покаяния, в каком-то смысле идущего снизу. А вот разовые извинения, озвученные официальными лицами, типа президентом, одной стороны перед официальными лицами другой, это в значительной мере и есть фарс. И поэтому тезис вначале покайтесь, а потом восстанавливайте, как минимум лишен смысла. В принципе, попередний, напевно, дописываешь не знал, что Порошенко достатньо вразумительно и достатньо чітко говорив при своєму візиті в Єрусалим. И поэтому тезис вначале каетесь, как минимум, лишен смысла. А в вашем понимании покаяние это что? Непременно ежемесячная рента, исправно заходящая на вас счет, или президент Украины на коленях, ползающий перед Кнессетом в свете прожекторов? Это дискуссия. На что Фишер отвечает? С чего бы? Покаянной ренты не существует, а президент Украины пусть ползает в любом удобном ему месте, есть отработанные веками процедуры. Отработанные веками процедуры. Хорошо. На что Галендер, мой друг, кстати говоря, 40 лет последний, отписывает.
Я не уверен, что вы сами понимаете, о каком алгоритме толкуете, особенно в свете вышеизложенной темы. Вы хотите получить удовольствие от унижения 50-миллионного народа, тогда у вас серьезная проблема с рабским галутным, с рабскими галутными комплексами, потому что свободный человек не испытывает потребности в унижении других. Поразительно, что среди комментаторов не нашлось ни одного, кто выразил бы признательность, я там пропустил много, признательность инициативы, энтузиазма и подвижничества людей, старающихся по крупицам восстановить этот огромный пласт еврейской истории. Вместо этого выродки и недоумки всех стран, это его слова, соединяются в бессвязной и обоюдной, значит, обвинения. Нацисты, неофашисты, бандеровцы и все такое. На что еще хоть третий дискутант? Ну вот вы признательны, что внуки убийц, то есть я, хранящие дома золотые украшения, награбленные при погроме, то есть я, восстанавливают интерьер. А я вот не признателен им, то есть мне, за это. На что Самуил Голландер отвечает. Во-первых, в свете еврейской традиции праведность сына грешника, то есть меня, вменяется в большую заслугу, нежели праведность, большую заслугу, нежели праведность сына праведника. А во-вторых, кто вас надумил, что люди, делающие это доброе дело, обязательно дети и внуки убийц, то есть я. Я специально загострюю ці речі, щоб ви зрозуміли той накал дискусії. Ответ, добро. І тут важний момент. От приходить гость. Дуже важливий момент. Во-первых, при чому єврейські традиції к неєвреям? Во-вторых, праведность в восстановлении декорации и трагедии, в чем-то, в чем тут праведность? В-третьих, а вы откуда знаете, что они не внуки убийц? То есть презумпция виновности. В любом случае, громада убивала, ее члены все виновны, то есть мы коллективно отвечаемся. А во-первых, при чем еврейские традиции к неевреям можно перекласти на иншу мову, можно перекласти на такую мову. А при чому тут німецьке право до євреїв чи до слов'ян? Ми це вже чули десь. І на що Голландер абсолютно справедливо відповідає? Перше. При чому єврейські традиції к неєвреям? А таке поняття, як праведник народів світу, вам теж нічого не говорить? Друге. Я категорично проти статистичних обвинений, тому що іменно такові віковами практикувалися в отношенні євреїв. Вам самому нравится, когда вас обвиняют статистически, как евреи? И третье. Понятие презумпции невиновности из юридической практики вам знакомо? Это жорсткая такая перепалка между этими дискутантами. Но вы увидели, что безотносно до приналежности, я специально взял из еврейского контекста, из еврейских сайтов, для того, чтобы понимали, что стереотипы світ чужий повторюється парадигмально в різних контекстах. В ісламському абсолютно те саме, в нашому. І прополка оцієї грядочки повинна відбуватися постійно і на постійній основі. Вона може відродитися де завгодно. Не тільки в нашій богоспасенній Україні, чи там десь, ну, як відсталі, безсумнівно, країні. Це я теж іронізую сьогодні поряд. Але і навіть в Ізраїлі. Тому залишається от відношення. От тут є один закон, допустимо, єврейський закон. Ось тут є шаріат. Приходить людина з одним законом, з одним розумінням правди і праведності і істини до іншої. І, ну, вони можуть там якийсь час, але є моменти, коли починає іскрити, і що тоді робити? Є два виходи. Один називається асиміляція в одну сторону, другий називається асиміляція в іншу. Тобто ми визнаємо правила шаріату от в Брюсселі. Всі жінки роблять наручку і ходять в хіджабах, тому що їх
моїх друзів золотих ображає ваш розпутний вид. І таким чином я роблю, так би мовити, я йду на зустріч своєму гостю. Гість приїхав із Сирії, а я в Брюсселі свою дружину одягаю в хіджаб. Я відмовляюся від своєї ідентичності. Або я його дружину роздягаю, що для мусульманки означає, що вона ледь не гола ходить, якщо вона без того хіджаба ходить, і я її, по суті, гвалтую публічно. І тоді відбувається в другу сторону. А як вирішити це питання? Запитання до вас. В Південній Африці вирішували апартеїд. Живуть різними прайдами. Інколи є апартеїд явний такий, як в Південній Африці, де він ледь не в Конституцію був їхню вписаний, а інколи він є не зовсім явний. Ну, наприклад, Сполучені Штати Америки, негритянські квартали, в яких живуть чорна більшість, є квартали, в яких живе респектабельна більшість, називаємо її так. Бо там і в тих є різні, і в цих є різні. Але тим не менше, оце отакі формування таких кластерів, де люди живуть окремо, і ніби, ну, якось там, між ними, але між ними залишається оце, вони не переходять цю річ. Я колись був Колумбійський університет в Нью-Йорку, і з другої сторони, ось тут був Колумбійський університет, а з другої сторони Гарлем. Але ще Гарлем той, ще такий, ще 20-річної давності. І я по недомислію, так мовити, я просто перейшов дорогу. І з дуру зайшов в такий, ну, таке щось, ну, не знаю, як воно називається, пасаж, не пасаж, і я попав в Сенегал. І тут же за мною пристроїлося кілька таких реперів молодих, таких, котрі там все. А воно ж дурне, я ж йду, а мені вже ж типа гордость, так щоб зразу тікати так ось стидно. І я тут, а вони тут як, ну, Сенегал, в цих таких оцих шапочках, в таких, значить, якихось, не знаю, туніках, в цьому тому, і таке, ну, бурлить таке все. Ну, я зробив круг почота, там якісь старійшини їхні сиділи, зрозуміли, що воно якесь тортово, больне, і випустили мене звідси. Але що це, як не? Я перейшов у цю межу. Якоюсь мірою зараз у тому Гарлемі процвітають наші ортодокси, котрі теж сформували свій світ з другого боку. І навіть витісняють Сенегал з їхньої цієї території. Але вони при цьому всьому, вони не знають відповіді на ці питання. Вони не хочуть ні так, ні сяк асимільовуватися, ну, ті, котрі утримуються. А відповідь оця залишається. Як співжити? Щоб не ображати до глибини душі, щоб не змінити ідентичність іншого і залишити свою. Ну, є така в нас слоган, котрий дуже популярний, звичайно, там, єдність у різноманітті, unity in diversity. Але в результаті, чи знайшлася справжня реалізація цього слогана? Одне слово сказати, велика Європа, все буде прекрасно, всіх дівчат візьмуть заміж. Або хлопці всім дадуть по шоколадці. А друга справа це реалізувати. Так само з єдності в різноманітті. Ми бачимо зараз велику кризу ідей і думок щодо того, а як же ж це реалізувати? Побажати можна. Так само, як можна побажати, чи нібито приректи нас на декалог, на 10 заповідей, не укради. І 2000 років в церквах говорять «не укради», і що? Навіть у нашій воскресній Україні інколи це практикується. Є паліативи. Одним із паліативів, я казав, це є апартеїд. В сенсі, от ви собі живете окремо, ми собі живемо окремо, ми не втручаємося. Але тут момент є такий, що ми один до одного по великому рахунку в гості не ходимо. Не то, що ми не ходимо горілку пити, але так як поєднання культур, поєднання зрощення, проникнення глибоке, ментально-культурне не відбувається.
залишається ідентичність, та ідентичність, та переходу нема. Одним із переходів було таке явище як християнство. Християнство як факт було мікстом, воно було трансформацією юдаїзму за межами єврейського народу. Це було проникнення, це було, і воно дало плоди, між іншими, плоди, напевно, доволі добрі і успішні, судячи з того, з поширення християнства в світі. Це була відповідь 2000 років назад, отого співжиття. Насправді християнство — це співжиття ксеносів, варварів, тобто нас, з монотеїзмом, привнесеним на наш ґрунт. Успішну формулу було знайдено. А що робити в наші часи? А яку формулу в наші часи? Є така формула. Ця формула називається світська релігія. А що таке світська релігія? Це виконання декалогу. Виконання 10 заповідей. Без дискусії щодо природи Бога. Природи, сутності, бо про природу Бога — це некоректний термін, про сутність Бога. Тобто ми не сперечаємося з мусульманами на предмет Бога. Але не вбий, не вкради, ну ті найелементарніші речі. А ці 10 заповідей трансформувалися в наш час у цю світську релігію, яка має якісь свої прояви. Права людини. Права нації на самовизначення. Меншин. Націй, меншин. Різних. Від національних, мовних, сексуальних, і цетера. Відношення до інвалідів і так далі. Все це елементи, все це. Той самий юдаїзм, іслам і християнство трансформовані в світському, так би мовити, виданні. І ця світська релігія, яку не хоче визнати Владимир Владимирович Путін, оскільки він глибоко православний, як я розумію, кагебіст, дає можливість співжити людей різних, і навіть у місті Львові. А про Львів. І тепер я переходжу до третьої, про філософічну, тому я можу потім ще говорити, я можу багато на цю тему говорити, але про місто Львів. Ну, є глибочайше переконання, що, звичайно, антисемітизм, і, як правило, тільки в місті Львові процвітає, чи в Галичині. В Харкові його ж ніколи не було, бо то ж, ну, ісконно руська земля, тому бить там антисемітизма не може. Ну, це жарт такий з моєї сторони. За великим рахунком, із тих історичних, якщо сказати, таких, в історичній перспективі, серйозні антисемітські ексцеси перші відбулися якраз під час Першої світової війни з приходом російської армії, особливо козачих частин російської армії. І погроми, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. До того часу все-таки в Галичині, попри кількість населення єврейського була величезна, але і так само політична культура формувалася в інших неантисемітських контекстах, в австрійській спочатку, а потім Австро-Угорській імперії, коли імператор Йосиф II, не читавшись Вольтера, все-таки згодився з тим, що всі люди є люди, і що вони навіть є рівні, крім нього, звичайно, як імператора. І видав едикти про релігійну терпимість, толерантність ще на початку
19 століття. В Росії в той час, ну, Ніколай І там, ну і так далі. І навіть ще раніше, тому що це кінець 18-го, початок 19 століття. І це сформувало трошки іншу політичну культуру. Причому формувало воно політичну культуру, власне, в австрійській частині бінарної дуалістичної Австро-Угорської імперії. Закони в угорській частині імперії і в австрійській частині Ціслейтанії, Транслейтанії були різними. І рівень толерантності власне в Австрії, а до власне Австрії належала Верхня Нижня Австрія, Богемія і Галичина. До Угорщини належала теперішня Угорщина, частина Трансильванії, Хорватія, наше Закарпаття. І якщо ви бачите зараз різницю між закарпатцями і галичанами, вона була закладена власне тоді, тому що, по суті, ніби говорилося, що в Австро-Угорській імперії жили, але законодавство було і розвиток ішов різними шляхами. Вже перший удар по релігійній, а потім і етнічній нетерпимості в Галичині був завданий саме тоді, саме цим імператором вольтер'янцем Йосифом II. І тим не менше, після катастроф 20-го століття, коли цим вірусом була заражена в тому числі Галичина, і то добряче заражена, тепер уже де-факто, ми можемо тільки згадувати ті казкові часи Франца Йосифа, Санта-Клауса для галичан. Що нам робити? Ситуація в місті радикально змінилася. Ну, якщо говорити про Львів, то у Львові було приблизно 50% польського, чи як тепер кажуть, польськомовного населення. Не треба плутати. Близько 30% єврейського і близько 20% це Львів. Називався тоді Кримська, Лемберг. Українського населення. Нацисти знищили це. Більшовики в 39-му і 45-му знищили це. З українців, із тих, котрі мешкали в місті, залишилося 10%. І це поліетнічне місто радикально змінило. Воно втратило скільки процентів своїх мешканців? 90% своїх мешканців. В 1950 році у Львові мешкала більшість, 53%. Кого? Українських? Росіян. Російськомовних? Ні. Росіян з центральної частини Росії, не російськомовних, не східних українців, а етнічних росіян, котрих переселяли з теперішнього Ленінграда, Куйбишева цілими заводами. Сталін Большой Кудесник. 53, більшість населення була росіян. 50-му році. В 60-му році почалася індустріалізація, почали будувати заводи, урбанізація і почалася українізація міста. І почалася українізація. За станом на теперішній день, 2016 рік, у Львові, які є меншини? Дехто каже, ну є близько 3000 євреїв. Але що таке єврей? Відповідь, будь ласка. Це ідентичність, це моя ідентифікація. Але коли моя мама там росіянка, а тато єврей, то я хто?
не в відповідності з цими. Я є тим, кого я себе, причому на даний момент вважаю. На якийсь момент я можу себе вважати росіянином, а в якийсь момент я можу себе вважати українцем. Тому, говорячи про чужого, ми завжди послуговуємося логікою або. Або я єврей, або я росіянин. А чому? А якщо я ще крім того україномовний і якось відчуваю причетність до української культури, то в якихось контекстах, коли я десь там в Брюсселі, і мене питають, а хто ти? От Льоні Фінбер запитав, а хто ти? Ну, українець, ясно, що громадянин України, бо що? І він має право це сказати. Тому світська релігія відкриває ще одну опцію. Перехід від або-або по Кіркегору до і. Я можу бути і українцем, і євреєм в той самий час. Є потрійні ідентичності. Це є зовсім інша логіка, зовсім інша парадигма. Це парадигма світської релігії. В ситуації традиційного ісламу, чи там або-або, або ти вірний, або ти кефір, тобто кефір, яур, іншими словами. У 2016 році ми маємо 3 тисячі євреїв, як було, ну плюс-мінус там, але можна сміливо помножити на 2, тому що багато людей мають подвійну ідентичність, якщо не на 3. Такий вопрос. Ми маємо близько 100 тисяч росіян. Ну і решта там десь. Місто майже мільйонне, ну, залежно, зі студентами, без студентів, ну, атмосфера міняється десь, може, там 1800 чи 900, не знаю. Але слава Богу, на відміну від Києва, ми живемо в прекрасному місті, чудесному, яке оминуло дві світові війни. Це просто чудо, що Краків, що Львів, що ще кілька міст залишилося хороших в цьому регіоні. І в цих містах збереглося купи каміння. Дехто їх називає палацами, костьолами, церквами, вокзалами і так далі. Як ви бачите, більшість українців прибула до цього міста. Більшість євреїв теж прибула, тому що галіціанери, галицькі євреї, котрі були специфічною етнічною групою, дуже сильно германізовані. З глибоким прив'язаністю до і німецької культури, ну, по Павлю Целану чи по Розі Ауфляндере, розумієте, що це перші величини німецької мови, німецької культури. Глибина прив'язаності просто фантастична. З глибичезною прив'язаністю до польської мови, до польської ідентичності, до польської культури. Бруно Шульц, але не тільки Бруно Шульц, багато інших. Юліан Стрійковський. Я пам'ятаю на своєму віку дві чи три справжні галицькі єврейські родини. Всі решта – це люди, котрі приїхали або з України центральної, за Збруча, або з Росії. І, по суті, вони приїхали або як радянські люди, хоч в паспорті був когось вписаний єврей, когось не вписаний єврей. Але важливість, ідентичність і причетність до міста Львова. До тої купи каміння, яке ми називаємо містом Львовом. До тої атмосфери, котра там є у місті Львові. Ну, про росіян, зрозуміло, вони є новітньою етнічною групою в Україні, але надзвичайно, ну, не в Україні, в Львові, але надзвичайно чисельною. Хоча всі, звичайно, там з українською мовою чи культурою не мають проблем.
І тоді з'явилося філософське питання. Ну от ми прописані в квартирі номер 8. Але чи ми живемо по-справжньому у Львові? Бо Львів – це не купа каміння, це спосіб життя. Це спосіб стосунків між людьми, спосіб пиття кави, бачення світу зовсім інакше. Такий львівський шовінізм, я тут проповідую. Але те саме є в Чернівцях. Абсолютно інша атмосфера. Ще інша атмосфера є в Ужгороді, вона просто фантастична, але вона інакша. Це як з дівчатами. Всі хороші, тільки всі різні. Пояснюю. І перед нами постало серйозне питання. Чи от я ходжу заходжу в свій під'їзд, беру за перила, за клямки. Чи я насправді автентично відчуваю, що це таке? І чи я відповідаю цьому дому, в якому я живу? Я знаю, коли він збудований, 1901 року. Хто з вас знає свій дім, коли він був побудований? 1830. Що то не женщина вже другий раз то говорить? На початку 1903 я народилася. Як правило, ми живемо, як написав Мандельштам про зовсім іншого персонажа, не чує під собою землі. Ми живемо, я десь написав якусь таку, з огляду на те, ми ж знаєте, в під'їздах, що в нас робиться, ну там, якщо не закрити, то буде отхоже місце, як обдираються всі ці ручки латунні, як люто ми живемо, я в якийсь момент зрозумів, як люто ми живемо у цьому контексті, у місті Львові. І я собі задав питання, а чому? А тому що ми безчувственні. От як Сокуров сказав, скоро ми безчувствуємо. Щось Сокуров, дивіться, це його фільм, скоро ми безчувствуємо. І це треба якось міняти. А як це можна міняти? Це треба зробити своїм. Це не прописатися у квартирі. Це відноситися додому і до культурного ландшафту, до культурного контексту в найрізноманітнішому сенсі. Це не тільки мова йде про клямки чи про що-небудь. Про культивування способу відносин, про культивування способу, як зохабити дівчину, як кажуть на Закарпатті. Тобто у всьому найширшому культурному контексті. Пробувати відновити. В польськомовному контексті є такий слоган «Веселий Львів». Чи був він веселий в 50-му році з тими нещасними холопами, котрих привезли до города чужого? Так само привезли до Риги, до Вільнюса, до Калінінграда. Це взагалі, це просто. Чи він угорковий? Ні. А для того, щоб місто задихало і почало існувати, в ньому треба властивим способом жити. Так само, як і в вашому Києві. Київ ще більше покалічений і ще більше потребує того відновлення. У нас сил завжди більше. Ми в Редні, Марії Носаті, в Львові. А у Києві ви всі хороші і якось ви ще поки що, по-моєму, в пошуку. Тут пошук відбувається, але того стилю, який... Вже пізно. Ну, нічого ніколи не пізно, спокійно. Зараз я вам поясню чому. Ну, у нас же ж лекція про антисемітизм. Вертаючись. Отже, нам треба якось оживити, вжитися в ті речі. А є синагога. Хто є спадкоємцем цього архітектурного пам'ятника, якщо він є пам'ятником? Чи є костьол? А, я ще забув. Є близько 20 тисяч людей, які так чи інакше мають польську ідентичність. Це не обов'язково поляки, але чи римокатолики, чи... Хто є спадкоємцем? Оці совєтизовані євреї є спадкоємцями ашкеназької, але галіціанерської культури. Провокаційне запитання. Вони не знають. Не тільки їдишу, німецьку, що масово знають.
Формально так, а реально? Запитання. От для скількох євреїв в Чернівцях Пауль Сан чи Роза Осляндер є їхніми, є настільки їхніми, що йдучи на побачення з дівчиною, хтось почне читати «Не Цвітаєву», а Осляндер, ну, селяна важко читати. Чи є хоч один такий? Хоч один. Питання. Ну, крім білоцерківця Марка. Але він вже застарий до дівчат ходити, по-моєму. Ну, це так. Тобто цей контекст якби втрачений. А хто його може освоїти? Освоїти. Напишемо освоїти. Зробити своїм. Хто відповідає за ваш костьол Городецького? Поляки, котрі є тут у Києві? Ви відповідаєте. Ви теперішні кияни відповідаєте. Так само, як ви за Кінасу відповідаєте країнську. В країні вже немає ні одного, напевно, усвідомленого. Ну, хтось там. Але та Кінаса Городецького напроти польського посольства – це ваша відповідальність. Не тому, що вона там має бути отим домом культури імені товариша Кірова. Вона має бути Кінасою. Вона не живе, вона мертва. Ви її випотрошили, ми її випотрошили, і вона не живе. А Київ буде жити тоді, коли буде і Кінаса жити. Хто має зробити цю роботу? Країнів нема. В Жовкві чудесна ренесансова синагога Яном III Собєським збудована. В маленькому 20-тисячному Жовкві там, напевно, ні одного єврея, я так думаю, нема. Може, один є, і то не підозрює, що він єврей. Хто цю синагогу повинен? Ми. І тому ми повинні ці речі освоювати. Ми повинні стати спадкоємцями цієї. І мало того, ми повинні не тільки спадкоємцями стати, але ми повинні і польською континуувати, ми повинні продовжувати цю традицію, тягнути її далі. Причому тягнути не так на рівні, привели туристів, поскакали там, зробили якесь таке для тих тубільців показуху. Зовсім, напевно, не так. Сам Ізраїль не потягне, сама Польща, всю величезну польську спадщину, яка є. А я засадничо, ще раз скажу, говорю про ксенофобію, не тільки про антисемітизм, це тільки один з підвидів, одна з форм ксенофобії. Польща не витягне збереження духа Львова, якщо ми, українці, не будемо брати в цьому участі. І без нашого певного ототожнення з єврейським спадком теж неможливо. Але тут знову ж постає питання, про котре я говорив. Ми знову наштовхуємося на угорсько-болгарський. Ну то що, у Кракові є величезний, чудесний єврейський фестиваль. І його директор 100% поляк. Але він робить ці фестивалі єврейські. І вже настільки ідентифікувався, що по суті перетворився в єврея, став євреєм. Ну він вже стилістично так стає. Тоді постає питання, то що, асимільовуємося? Колись була така смішна річ, в 1870 році в Китай послали на дипломатичну службу молодого князя Трубецького. Молодий, блискучий офіцер, все, ну типа мене. А через 25 років, я був офіцером колись, через 25 років приїхав такий зморщений китаєць, ну зовсім асимілювався, зовсім, так би мовити, пішов на зустріч китайській культурній традиції. І тут є знову ж таки оце запитання, яке я тут ставив. Як ми повинні це робити? Чому я говорю про ці культурні традиції, культурні індустрії? Тому що антисемітизм, чи антиукраїнізм, чи антиполонізм появляється тоді, коли немає бажання
зустрітися з гостем. Коли ми ксеноса, коли ми людину, що прийшла, сприймаємо не як гостя, не як одіса, а як ксеноса, як відторгаючи його. Оце дві, якби, дві різні підходи, дві парадигми. Як розрішити це питання? Я тут поставив знак питання. Ми свої маленькі, смішненькі, можливо, на рівні журналу її технології застосовуємо. В який спосіб? Ми не розраховуємо на доброту людей, на їхній розум, чи на їхню якусь щиросердечність. Ми розраховуємо на їхню лінь, захланність і ще все-таки інші речі. І якщо людина не дуже схильна щось переймати, то треба їй цю річ, умовно, в лапках кажучи, продати, але продати так, що вона цього не зауважить. Ну, як роблять наші маркетингові технології. Ми дуже просто робимо. Хочете відновити ідентичність міста, наприклад, ну, там, Коломиї, чи давайте будемо робити про ваше місто, чи журнал, купу семінарів, досліджувати і так далі. Але тут же ж ми задаємо парадигму. Парадигма, яка дуже не нав'язлива, а вона отак виглядає. І люди спочатку то, а потім починаємо так дивитися, ну ми ж, от же ж. І все. І такий простацький спосіб, це як би робити. Це що стосується таких видань, ми видали особливо щодо наших малих містечок. Бо єврейський Київ чи єврейська Одеса, там отакі бібліотеки, всі все, там ще стільки можна написати і не вичерпаєш ту тему, але вони є. А про Бородянку єврейську є щось? Чи Чорновиль? А ні. А ми, хитрі галичани, ми це робимо. Ми видали тільки по малесеньких малих штетлах, видали по Коломиї, Франківську, Стрию, Дрогобичу, що там ще, Броди, Жовква, ну оці всі малесенькі наші штрили, ми таких, от окремо, кожне з них сподобилося на таке видання. Для чернівців це, може, невелике пиво, як кажуть, у Львові, але для Стрия чи для Дрогобича, то подія про них ціла книженція вийшла, і там описано, які вони красиві, які вони гарні, і всі, плюс-мінус всі аспекти їхнього. Це і одна з технологій. Причому це робиться і не тільки видання. Воно поширюється воно, оскільки люди у нас захланні і жадні, купувати майже не купують нічого, воно просто де-факто так роздається і так далі. І через якийсь момент, полежавши в цій рузі на полиці, десь хтось там рано чи пізно відкриє, і воно починає функціонувати, воно починає діяти. А це не тільки одна. І вже ситуація щодо того, що, скажімо, Стрий є і єврейський, і польський, чи Чернівці, Чорновиці є і румунські, ну, зм'ягчується. Ну, от, люди звикають. А є друга річ. Хто, як правило, вкладає в голови людей якісь знання про Київ. От я приїду, тут у вас на вокзалі сидить такий зазивало і верещить, що от як ви зі мною не поїдете, я вам покажу все, і все вам розкажу, то значить ви Києва не пізнаєте. І це правда. Тому що ти походиш на якісь будинки, якісь там то все. А що воно синагога чи костюм, ніхто не розбирається. І тому ми йдемо на другу хитрість. Ми працюємо із туристичними гідами. А оскільки вони люди ліниві, так як і всі інші гомосапіенси, то ми їм дуже просто робимо. Ми, наприклад, це я просто видав, як ми написали, я написав, отакий путівник штетлами Галицини. Тобто, ти виїжджаєш з Львова і їдеш в напрямку Чернівці. І там містечко Бібрка, містечко Рогатин, Станіславів, чи Тисьмяниця, ти. І я вам на цьому дам
ось подивіться. І ми її сформували, можете там подивитися в цьому. І ми сформували таких кілька маршрутів. І ти їдеш, приїжджаєш до тої письменниці, ти дивишся на неї єврейськими очима. Бо там це все є. Не українськими і не польськими. Правда, ми хитрющими, крім того всього, зробили такий самий путівник польської. І всі гіди, котрі, ну їм ж треба гроші заробляти. Для того, ти везеш якихось американців десь, наприклад, до Друговича. Ну тобі в Ломоту десь щось там шукати і таке. А вони ще й крім того євреї хочуть єврейську цю. Так от ми їм і даємо. І вони будуть читати і говорити то, що ми їм написали. Тобто, де-факто, ми їм продали то, що ми їм, ми гідам продали, а гіди продали ще 20 людям і так далі. І це є така одна із технологій, котра успішно, достатньо, як на нас, бореться з Галичиною, а з антисемітизмом, з Галичиною табачні боровся, доборовся. Це одне. Друге, ми пробуємо ще одну технологію тайне професора Моріарті. Ми пробуємо ідентичності персоніфікувати. Люди, як правило, не сприймають абстрактних категорій. От я про Ксеноса щось тут говорив, щось так на мене дивилося, як на мале пиво. Щось воно не дуже той. Але коли я перейшов на особистості, згадав цю даму, ви це запам'ятали. Третій раз згадую. І дама запам'ятає. Так от, коли ми думаємо про Львів, то в наших головах ну, які стереотипи виникають? Ну, крім Бандери, звичайно. Кріївка. Тире Бандера. Ні, ну, Франко. Ми почали персоніфіковувати. Місто Франка, Данила чомусь Галицького, хоча й Волинський, насправді, і окупант нас завоював. І ми, правда, ні разу не повстали. От. Ми пробуємо брендувати місто, міста. І 30 років назад, ще до історичного матеріалізму, в 1979 році, до мене попало одне з перших видань Бруно Шульца. До мене і до такого філософічного кружка, який там періодично Грін купив в одній з вітражних майстерень. І ми переклали в нашій країні двоє з нас, один Ігор Клех, другий Григорій Комський, переклали на російську мову, а Микола Яковина виконував обов'язки у вас тут міністра культури при якомусь першому уряді Кучми. І я переклали перші дві новели на українську мову. І ми все пробували, їздили до того Дрогобича. А Дрогобич каже, та що там? Та яке? Та ти що, у нас Франко? Що? Ну, Франко, а по-друге Бандера раз. Для початку. Ну і нічого, але процес ішов. Ми перекладали, робилися один переклад, другий, третій, і не тільки робилися один чи другий переклад новел, а цілий корпус текстів Бруно Шульца був перекладений, о чудо для українців, був перекладений, ще прийшов. Був перекладений кілька разів. Був перекладений, я думаю, Яковина Микола переклав, як перекладач, найкраще переклав його. Другий я, як теж діятель культури, трохи був колись. Після того величезний подвиг здійснив Андрій Шкраб'юк, котрий сам придумав свою галицьку мову, галицьке койне, і спробував перекласти на придумане ним же ж галицьке койне, котре ви тут у Києві читати майже не можете. Не можете, Оксана Забушко попробувала вчитати, зрозуміла, що на української мові не знає, і сказала, що ще це нічого не варте. Після того переклав Андрухович, після того переклав Андрій Павлишин. Тобто це багато шолоновані переклади. Ну от Гайне чи там Гьоте немає одного і того самого твору перекладено 6 разів. І так пройшло 30 років. Були скандали з вивезеннями цих, пам'ятаєте, фресок Бруно Шульца, які там десь знайшли, потім міський голова цього міста продав. Вкрали. В Ізраїль вкрали.
не Ізраїль вибрав. Ізраїль. Мадам, я вас четвертий раз предупреждаю. Значить, вони були вивезені. Відвердив на навіть... Вони були вивезені. У нас казановські вивезені. Держава Ізраїль нема. Держава Ізраїль формально немає до того відношення. Зараз ці фрески, там були суди, пересуди, коротше кажучи, ці фрески зараз є власністю України. Вони знаходяться в депозиті в Ядвашемі, в депозиті на якусь кількість років. Вони їх відреставрували і так далі. Тобто питання на державному рівні врегульовано. Викрадали люди, чоловіки, а чоловіки – це не є держава Ізраїль. Тому говорю поправно, коректно, бо я брав участь трошечки в тих всяких таких, скажімо, переговорах, умовно кажучи. От, це ще додало до імені Бруно Шульца. І тепер щороку відбувається там величезний культурний фестиваль і так далі, і так далі. І коли ми, я, приїжджаю до Дрогобича, то вони кажуть так, а що ви там, львів'яни, маєте до нашого Бруно Шульца? І це є найкращий результат, який ми добилися за 30 років. Кажуть, та ні, ми нічого. Ми так, постояти можна коло дверей. Оце хороший результат, але на то пішло 30 років насправді. Починали ми дійсно в 79-му році. І ми достатньо свідомо і усвідомлено це починали. Зараз подібну технологію ми спробуємо, наприклад, застосувати щодо малесенького міста Жовтва. В малесенькому місті Жовтва був аналогічний, фантастичний стиліст, прекрасний стиліст польської мови Зигмунд Гаупт. Мало хто знає про нього. Навіть в Польщі він буквально на останніх років 5, як він там вийшла в Торуні перший його двотомник, плюс-мінус цей. Ми переклали його на українську мову і ми пробуємо робити для Жовтви бренд цього Зигмунда Гаупта. Так само брендується Бучач з Агноном, той же ж Броди з Йозефом Ротом, повне видання якого нарешті починає виходити німецькою мовою. Це теж ще одна технологія знімання оцих упереджень. Бо вже у тому самому Дрогобичі, яке воно не провінційне, яке воно скромне у своїх можливостях, вже такого агресивного підскакування, бо всі починають розуміти. Слухайте, там є три музеї Бруно Шульца, конкуруючи між собою, звісно ж, за деньги. Но три вони функціонують. І це створює зовсім іншу атмосферу, і тоді вже не до антисемітизму, коли йде якийсь збірож грошей. От, і я трошки так перевесую, трошки так жартую, чи вам про це розповідаю. Але ці технології ми застосовуємо. І от я колись випустив книжечку, де я, в принципі, описав всю цю епопею з повернення Бруно Шульца до Львова, до того моменту, коли в руки вже цю всю справу взяли дрогобичани, і я вже тут з цілим щастям можу піти на пенсію. Це десь тут воно і є. Ось такі технології застосовуються, що називається, в полі. Але для того, щоб їх застосовувати в полі, треба розуміти, власне, оці речі, треба розуміти, як ці процеси освоєння і відчуження відбуваються. Є, звичайно, цілі режими, котрі тільки тим і займалися, що відчужували людей від людей. Більшовики там, значить, багатших від бідніших, нацисти чи фашисти за етнічною ознакою. Зараз ісламісти чи ще якісь православні християни від Росії, від католиків, каже, ми християни, а вони католики. Ну, понятно. Тобто це спеціальні технології розрізнення, а це технологія, навпаки, пошуку того можливого співжиття, того прийняття гостя, яке ми собі, принаймні, усвідомлено. Можливо, це наше бачення теж є ілюзорним, можливо, воно є недосконалим. Ну, але, наприклад, Дрогобича показує, що навіть і з Дрогобичу можна добитися такого чи іншого результату. Може, давайте запитання, бо я вже вас, напевно, замордував. Ми в захваті.
Та яке захід? У вас ще 5 хвилин є. Ще? Так. А потім? Я просто стежу за часом, щоб я був теж. Не бійтесь, як казав папа. Будь ласка, хто має запитання? Це не боляче. За краще запитання, той отримає оцю книжку. Бачите, який я маркетолог? На вашу думку, як повернути кримсько-татарський народ в Україну? Скажу. Ви представляєте себе? Юрій Гвинтал. Так. Кримсько-татарський народ є маленький тут. Формально вони говорять, є 5 мільйонів в Туреччині, але насправді з часів Катерини, по суті, вони десь так, є якісь там відголоси, але в Туреччині прийнятий жорсткий асимілізаційний з угорським типологією політика, і в тому контексті ця меншина нарахується. 300 тисяч плюс-мінус. Ще є 200-250 тисяч в Узбекистані чи десь розсіяно по Росії, але вже таке враження, що ну, складно, щоб вони повернули. По-перше, немає політики, яка закликала би їх, як ну, раніше було ну, в Україні. І тому 300-тисячний народ не має тих можливостей дуже часто навіть подумати, бо він зараз просто зберігає сам себе. І тому я думаю, що думати про майбутнє кримсько-татарського народу ми повинні спільно, разом з ними, тобто допомагати. Який спосіб допомагати? Ну, по-перше, ми повинні направити той історичний гріх, який був учинений з 25 років української юрисдикції над Кримом, виявився не найкращим. Він був відносно толерантним, але на рівні нічого не робіння. Дуже багато гріхів держава Україна має перед цим малесеньким селянським народом, який хоче порпатися у своїй цій землі, десь цю диню вирощувати і продавати і в Чайхані де-небудь, чи щось, чи в якійсь кав'ярні. Я думаю, що, по-перше, ми повинні згодитися з такою простою річчю, що це земля їхня батьківщина. І якоюсь мірою вона є в найширшому сенсі слова, в глибинному, як культурна, як культурний обшир, може або і ні вважатися батьківщиною українців і росіян. Це, можливо, не дуже приємно буде сприйняти ні нами, ні росіянами. Ну, от так. То є перше. По-друге, очевидно, що потрібно переходити від національно-культурної автономії до національно-територіальної автономії. І ця окупація Криму дає великий шанс. На території неокупованої України потрібно створювати пролегомени, потрібно створювати зародок держави. Та як свого часу українці, чи литовці, чи естонці, чи білоруси, навіть білоруси, мали десь в Нью-Йорку, чи десь у Парижі свої національні центри, президентом, у нас був от Микола Плав'юк з печаткою, з ланцом, ну, і всіми іншими. Це ніби виглядає так собі, але з іншої сторони воно не так собі. Тому що коли-небудь та час, так би мовити, деокупації так чи інакше наступить. Можливо, через 50 років, можливо, через 100 років. І в цьому сенсі держава Україна повинна допомагати створенню, і я думаю, що в якоїсь мірі це є. Я не знаю, чи це до цього контексту відноситься створення окремої національних військових формувань, але адміністративних органів обов'язково. При тому всьому, що з огляду на окупацію, деякі речі для українців стають легшими до виконання. Наприклад, одним з найбільших гріхів, який учинила Україна щодо цього маленького селянського землеробського народу, є те, що вона не закріпила за ними тієї з нещасних 600 чи 800, яких вони ну, в лапках захопили, і на яких вони порпаються, а поруч, зліва і вправа, на кілометрів пустирі, ніхто нічого не обробляє. Ну ці 600 за людиною закріпити неможливо. Кадастри. Є. Чому держава Україна не може в електронній формі закріпити за тим
і в електронці вивісити. Він може собі роздрукувати, може приїхати в Київ і взяти з мокрої печатки, якщо він хоче. Оце от момент, момент справедливості. Так само легітимізувати в віртуальній українській формі ці будинки, які вони там, ну ніби самобуди і 50. От є ці малесенькі, ці смішні малесенькі крочки, але вони мотивують. Вони мотивують. І ще одна річ. Дуже істотна річ для цього народу зберегти ту форму ісламу, який є традиційним. Зараз є величезна загроза із більш, скажімо, активними формами ісламу, які розмивають національну ідентичність народів. Тому що умма, ну, тобто спільнота мусульманська, вона не має ні елліна, ні грека, ні римлянина, ну, за тою самою парадигмою. Але цей народ поки що, принаймні, має завдання зберегти свою ідентичність. Надмірне аркодужне прилягання до Туреччини загрожує такою самою асиміляцією. Дуже багато дітей може, ну, там вчиться, поїдуть туди, одружаться, знайдуть роботу, і народ залишиться без майбутнього. І це стосується не тільки їх, це стосується, наприклад, спільноти угорської в Україні. Всі антени, все розвернуто туди, діти виїжджають туди. Те саме стосується польської. Я консулу польському чи угорському кажу: добре, гарно працюєте. Ви всю молодь туди вивезете, через 20 років вас тут не буде. Ці процеси відбуваються. І що стосується, ну добре, угорці чи поляки, це великі народи, які мають свої ці, вони збережуться там. А цей процес, якщо його запустити з кримсько-татарським народом, може мати не на найкращі наслідки. Тим більше, що там кожна людина, кожен студент на вагу золота. Бо, ну, 300 тисяч, ну що таке 300 тисяч? Тут ваш один житловий якась Русанівка, та й все, весь тобі народ. Тобто, там, наскільки там на Русанівці є людей, котрі з ідеями і з тим. Тобто, тут треба допомагати. Але без допомоги України, то і перший момент, я ж казав, що стосується ісламу, потрібно зберігати цю річ. По-друге, що стосується стосунків з Україною, це не тому, що я українець, я це і Рефату, і Мустафі, і іншим кажу, і вони це розуміють, що самореалізація цього народу можлива тільки в симбіозі з теперішньою Україною, самостійно неможлива, просто неможлива. При тому всьому, що при всіх тих злочинах, чи хтось би сказав, дипломатичніше, недопрацюваннях чи гріхах, які ми вчинили за ці 20 років, чи не вчинили, тобто своїм нічого не робінням не вчинили. От, це наступне. Ну і очевидно, що потрібно зберігати, як воно не дивно і не патріархально, але я вже в такому віці, що вже можу сказати, інститут сім'ї. Інститут родини, тобто вони повинні це зберігати, бо вони теж розмиються. Можливо, дійсно на якісь в якомусь там в генічеську створити цей їхній національний центр з якоюсь національною зародком цієї майбутньої автономії. Бо от зараз буде стояти питання у випадку, наприклад, деокупації Криму. А що ми знову там відновимо російську автономію де-факто, точніше не російську, совєтську автономію. Совєтську, Кримську Совєтську Республіку. Ну, чи все-таки на Кримську національну територіальну, що важливе слово, територіальну автономію? Мені за аналогію з вашими думками дуже спадала думку, от мені здається, коли ми будемо ксенофобією займатися з північним нашим сусідом, коли у Львівському університеті, в Києво-Могилянській академії, з'явиться кафедра російської мови, наприклад. Кафедра хіба немає кафедри? Немає. Не знаю, я не російський. Російської політики, наприклад, досліджень. Ми будемо їх на рівних сприймати. Є польське таке. Для танго треба двійка. Щоб танцювати танго, треба двох. Мінімум. Партнерка. Ні, чекайте, є дуже багато українсько-російських проєктів, причому в гуманітаристиці.
Але вони маленькі і, якщо чесно, їх доволі сильно ставлять під ніжки. Там теж є люди, які готові до співпраці. Питання в тому, що їм здається, що їх там, можливо, відсотково менше, але кількісно все-таки більше. Момент. І процес національного примирення був так своєрідною хвилею. Перше національне примирення відбулося між французами і німцями. Це був перший крок. Наступний через 20 років між поляками і німцями. Брандт, коли там єпископи польські написали німецьким, чи німецьким польським, польським відповіли і так далі. Почався той процес. Наступним в 91-му році почалася реалізація, практична реалізація українсько-польського примирення. Не віртуальна, та як з росіянами зараз. Що було до того, до реального примирення українсько-польського? А було 50 років мозольної тяжкої праці єжи графа князя Гідройця, котрий сформулював. От зараз запитання було, а що ми будемо робити з Кримом? А як ми з Кримом? Я сказав, що Крим – це не наша батьківщина. В такому етнічному сенсі слова. Князь Гідройць сказав, що Галичина Східна і Львів – це Україна, а Вільнюс – це Литва. І ви думаєте, що поляки ті, 50-му році сприймали це одразу на ура? 50 років пішло на те, щоб звиклися з тою думкою, що Чернівці є кольорові. Другобич 30 років з Бруно Шульцем змирявся з таким, з такою, розумієш, ганьбою до Другобича Івана Франка. Я жартую, я ж пурінь. Ахашферош. І в цьому контексті з Росією зараз ми є на стадії Гідройця в 50-му році. Ми творимо тільки зародки, ми маємо витворити концепцію з Вілією Шевцовою там, чи з тими в Росії, котрими можна розмовляти, і котрі, мало того, котрі проективно думають. Не думай сьогоднішнім днем, от туди обстріляли там Мар'їнку, от туди, от міняємо нашого незамінного прем'єр-міністра і то все. Просто умріть. А ті, котрі думають на років 30-40 наперед, от з Бруно Шульцем ми на 30 років напланували і зробили. 8 хвилин залишилося до кінця, а будь ласка, вже ще якісь запитання. Ну, є народ, який не в Криму, але теж не має своєї держави, і українці за нього відповідають. Гагаузи. Та не тільки, та є... Гагаузів є територіальний опорам, Є народи, котрі там по кілька осіб є, там, ну, ті самі караїни. Ну, їх лишилося. От останні дві жінки були в Галичі. Померли. Є люди, котрі є того походження, але вони вже українізувалися, вони вже не мають. Все. Тема вже закрилася. Ніхто не допильнував того. Малесенький народ, мікроскопічний. Так, ще є якісь запитання? Так, Лариса. Ви згадали Зігмунда Каупта, чесно кажучи, я абсолютно не знаю. Можете трошечки розказати про нього, чи буде мені якісь твори вже? Українською воскресною мовою. Зараз час. Реклама журналу «Ї». Тут є. Зараз знайду. Тут є наші видавниця всякі. Зараз ми знайдемо. Якщо воно тут є, конечно. Це ті, що. А, ось. Зигмунд Гаупт. Баскійський диявол. Ось воно є, так. Не відкриті, бо воно ще в продажі. Але це переклади його нове. Значить, ну, походження він різного. Мешкав дуже позитивно наставлений щодо українців, українства. Мешкав в Галичині. Його батько був державним службовцем польським. Закінчував у Львові там гімназію, університет.
Почалася війна, ну він разом з урядом польським попав спочатку в Румунію, після того Сполучені Штати Америки. Мешкав, писав весь час, багато дописував до польських імміграційних видань. Ну, абсолютно блискучий стиліст польської мови. Ну, не всі в перекладах цього не відтвориш. Ну, перекласти Пушкіна на англійську вийде банальніший. Банальніший Байрон. Ну такий навіть не Байрон, а такий провінційний Байрон із якого-небудь захолустя. Тобто Шевченка так само не можна. Тобто це письменники мови. І магія мови так само і є. Так само і є. Він мешкав в Нью-Орлеані майже до кінця. Маємо контакт з його сином Артуром. Хочемо зробити конференцію в цьому в Жовкві. Навіть в польському контексті він був мало відкритий. Ну, він коли буває так, що от людина поступово відкриває, не одразу. Є такі, що при житті там всі там носять і чепчики бросають. А він ні. І навіть в Польщі ним займається тільки один спеціаліст, Грзегорз Мадида з Торунського університету. Він, власне, видав двотомник. І ми, це от перший переклад на іноземну мову, зроблений великим подвижником, нашим співробітником теж журналу, Андрієм Павлишином. Крупний мужчина. Останнє питання. Якщо немає, то я поставлю питання одне. Скажіть, будь ласка, чи утворення тих випусків журналу «Дії», які стосувалися окремих штетлів, якимось чином долучалися земляцтва цих штетлів, які існують в Сполучених Штатах або Ізраїлі, які видавали подібного роду проекти, пам'ятні книги цих штетлів в Ізраїлі або Сполучених Штатах? Я знаю ті книжки, так. Ну, матеріали звідти з них брали, з цих книжок. Але так само ми перекладали тих, котрі вже не живуть. Наприклад, ну, вам ці прізвища мало що скажуть, ну, це наші якби провінційні, але вони не провінційні. Дуже багато авторів, котрі абсолютно промінені, абсолютно блискучі. А, наприклад, навіть у тому ж самому Стрию, ну, я не кажу про Бруно Шульца, в Стрию є абсолютно високого рівня були. Письменники, чи наприклад, у Голлівуді один з найкращих тих, що пишуть сценаристів для фільмів, є стріянин Луїс Беглі. Ну, це прибране ім'я, звичайно. Але це величина номер один. І про нього, і його тексти ми якби з його дозволу даємо. Але безпосереднього контакту з земляцтвами, які організовані дуже часто. З земляцтвами складно. З інтелектуалами, з людиною. Я краще з людиною спілкуватись буду очі в очі, ніж з земляцтвом. Землятством чи українським в Польщі дуже складно. Чи українським десь там в Америці складно. А з конкретною людиною завжди можна домовитися. Я розумію. Ні, ми з ними не співпрацювали. Ми трошечки інакше. Ми ширше дивимося. Тобто ми бачимо, вони бачать дуже вузесенько своє, там ту свою якусь Коломию, і в тій Коломиї варяться. Ми так широко пробуємо дивитися навіть на єврейський світ, не тільки зсередини єврейського світу, але й з боку. Польськими очима, українськими, німецькими очима. Якщо ми пишемо про, наприклад, євреїв Коломиї, то німецький погляд на євреїв чи австрійський тоді. Німців не було, ну, не було австрійців. Так, дуже дякую вам за лекцію. Дякую, що прийшли.